Жителям Білозір'я увірвався терпець через сміттєве сусідство. Поблизу тамтешньої 9-ї сотні, це як на наш лад району, час від часу палає звалище. Куди тільки місцеві жителі не скаржилися, та скрізь отримують самі відписки. Катерина Ковбій із усіма подробицями. Баба Валя живе в 9-й сотні, скільки себе пам'ятає. До смітника від її будинку сотня метрів. Перетворити сусіднє поле на звалище вирішили у сільській раді 10 років тому. Від того жінці самі клопоти. І вони розрішили спочатку там в уголку, там вирили котлован, а потім це пішло все, оце перепаскудили, це все поле, це ж тут така родюча земля була, так як і оце, а тепер що ж оце, і везуть хто що хоче, і скуда хоче. Смітник не тільки смердить, бідкаються жителі, а й палає регулярно. Від того вся 9-та сотня потопає у сміттєвому тумані, а як вітер в інший бік, то й усе Білозір'я. Давлення падає, і весь дим куди в ложбінку. А ми там воно в ложбінці всі. І все. Все. Я в дворі не бачу, куди мені йти. Нормально, так? Да? У мене внучки 2,5 годика, да? Внуку 4. Кожне два літа підряд вони дихають свіжим воздухом, діти ростуть. Ну, дихають вони. Ні. Ні. Якщо літом палає, то навесні заливає. Через двір пана Михайла пролягає канава від сміттєзвалища. Каже, як тільки тане сніг, увесь непотріб пливаємо під будинок. Ця посадка – це вже путя, ось, бачите? Путя і це вже свалка за путями. Так, це великі дерева. Метрів 100, виходить, туди. Да. Куди тільки не скаржилися білозірці, та все марно. Навіть депутатка облради, чиєю підтримкою заручилися, хапається за голову. Вона очолює екологічну комісію в Раді. Зверталися ми і в екологічну прокуратуру, зверталися ми і до сільського голови, який на сьогоднішній день говорить, що він нічого зробити не може, бо ходять тут безпритульні люди і підпалюють, коли вигорає все, вони збирають металолом. У сільського голови своя правда. У сміттєвій біді він винуватить самих жителів. Мовляв, це вони викидають непотріб, де заманеться, бо не хочуть платити за його вивезення. А офіційне звалище, наголошує очільник села, набагато далі від 9-ї сотні. У нас 4 тисячі дворів на селі. Із 4 тисяч дворів укладено, за 3 роки, я борюся, то 4-й рік, уклала 1300 чоловік, 1300 дворів. Кожен депутат, кожен двір ходить. Так. І оці люди, що там проживають, ми ходили до них, вони договори не заключають, бо вони везуть і викидають самі жулі. Усе ж у сільській раді обіцяють навести лад на стихійному смітнику, але лише за місяць. Доти просять селян бути охайнішими, аби ненависне звалище не розросталося. Катерина Ковбій, Роман Буша, Віка Новини.